Ви перехворіли ковідом? Незважаючи, як ви перехворіли цим захворюванням, в легкій формі чи важкій, ця хвороба несе важкі наслідки для вашого організму, для вашого здоров'я. В першу чергу це вплив на серцево-судинну систему, також нервову систему, шлунково-кишковий тракт. Багато пацієнтів звертається з наслідком цього захворювання, таких як анемія. Готельно-курортний комплекс «Карпати» спільно з урядом Німеччини реалізовує програму постковідного лікування та реабілітації новітніми технологіями та методиками, як аналогів яких немає в Західному регіоні. Готельно-курортний комплекс «Карпати» отримав грант від німецького уряду, що дозволило закупити новітнє обладнання для лікування постковідних пацієнтів. Ми підходимо індивідуально до кожного гостя нашого готельного комплексу «Карпати». І це все допомагає оздоровитися, підняти сили після хвороби, а також відновити імунітет і основне – оздоровитися як тілом, так і душею.